Уже за два тижні Кабмін планує внести до парламенту проект бюджету на наступний рік. Про це на засіданні уряду заявив прем'єр. За його словами, Кабінет міністрів підготував на осінь для розгляду в Раді півсотні законопроєктів щодо п'яти реформ – електронних довірчих послуг, міжнародних стандартів фінансової звітності, медичної, освітньої та пенсійної. Глава уряду сподівається, що останню Рада затвердить вже у вересні, адже уж з жовтня заплановане підвищення пенсії для понад 9 мільйонів українців. Залишається незмінним пенсійний вік. І хто би що сьогодні не говорив, люди, які працювали своє життя сумлінно, вони мають абсолютне право вийти в 60 років на пенсію. Також ми скасовуємо цими законопроектами 15-відсоткове оподаткування пенсії для працюючих пенсіонерів. Тому ми чекаємо, що і будемо працювати з парламентом, ми чекаємо, що ці рішення будуть ухвалені. Наступне – освітня реформа. В наступному році не менше, ніж на 25% відбудеться теж зростання заробітної плати для українських вчителів.